хто тільки сказав послан, він вирвав телефон. Хто? Ну, Луценко, хто Юрій, хто ще? Скільки разів мене вам сказав? Який він ще телефон? Вирвав телефон, сказав нецензурне слово і викинув очі двом під стол. Я його достав, перезвонив ще раз хлопцю. Я вас поняв. Хорошо, хто, крім вас, так ти бачив? Так. Да. Напальник не бачив. Ну, зараз в машині. Ну, хорошо. Ні, я тут. Ось, вон, оці двоє. Жень. Ставте, де поліцейський, роботи вже ніхто не буде. Я являю теж свідком, і теж дам покази. І другий хлопець тут теж є. Він теж був свідком, ми дамо покази. Добре тоді. Так що, Павло, що ми будемо зараз робити? Ну, зараз от представник слідчо-оперативної групи з поліції буде відбирати далі пояснення і пообіцяв, що спробують все ж таки когось з охорони достати, для того, щоб вони надали. А до самого Луценка вони будуть приходити? Повинні. Ну, а ми будемо писати, що ми маємо право? Дивись, поки зараз будуть взагалі будь-кого з цієї хати, хто от за нашою спиною, щоб вийшли сюди для надання пояснень, чи це буде Луценка, чи з охорони. Ми розуміємо, що Луценка навряд чи, хоча дуже було хотілося. Він же головний винуватий. Ну, от за тобою стоїть чоловік, я так розумію, що це з охорони. Предупреждаю, що угрожаю. Так. Не слідила була. Так. Ти угрожаєш? За тебе я сім'ю подерю, знаєш, за тебе, за тобі, як ти. Сім'ю подерю. Так ви нам представте, з чого ви. Так, а ви скажіть, ви з охорони чи ви з поліції? Так, я тебе снісав, сім'ю. Шнырю, Луценко. Не с малообразованными, не о чем разговаривать. Да понятно. Я буду разговаривать. Да, я буду разговаривать. Вы нас всех малообразованных. Скажите просто, кто вы, чтобы мы понимали. У людей возникает питание. Чи вы с полиции? Чи ви з охорони? Чи ви з охорони разом були? Я не зобов'язаний відчитуватись перед людьми. Ну скажіть нам, ви ж не зобов'язані, ми ж просимо, щоб ви розказали. Ви тут мені хамите, я маю вам щось розповідати. Я вам не хамлю, я запитую просто, щоб... Вам що не скажи, ви все перекручуєте на свій лад, монтуєте відео. Так ми ще нічого не крутимо. Ви не хочете називатися і казати, хто ви? Я не маю бажання з вами спілкуватися і з провокаторами. Ну, добре, з протокола побачимо. Добре. Це можливо. Так, поліції ви ж теж не називалися. Чоловік або з приватної охорони, або з державної служби оцієї УДО, да. Понимаєте, вони УДО, вони охороняють. Так, управління державної охорони. Так, я вас прошу. Так. Не питання, відходимо. Да. Місце злочину. Потрібно пару фотографій зробити. Ви тут затопталися. Поліція фіксує місце злочину. Де, власне, генератор. Розбив Луценко. Розрізав провода. Хоч не розрізав повністю, ну, топором розрубав тут провода і почав угрожати. Вирвав, ну, вирвав провода, просто щоб всі тут замерзли вже, так? Все, добре, тоді я вас забираю всіх, всі, ну, опитаю. Нікуди ви його не заберете, ви вам не дадим просто. Все протоколи будуть здесь. Я нікуди його не забираю, просто пройти в машину. Машину, да, ні, ось, на вулицю будете, ми вас його не довіряємо. Це наші активісти. Ви можете мені зайти, будь ласка, тут тепло. Так, так. Да, да. Нормально, зможемо давати? Ну, да. Пожалуйста, заходите, запрошуйте. Скажи, пожалуйста, да, ви да, був, коли... Ні, там було зовсім других два охранника. Ну, от, ну, свідок. Ну, це теж охранник Луценка, так? Ми не знаємо, ми не знаємо. Його не було. Но он является. Я был, да. На кране, да? Тебя не было. Я был. Я не помню, что с ним. Вот, Вася, они путаются в похоронах. Я не путаю показов, потому что я знаю, что один был военный. Я був, и был вон хлопец стоит. Так, а вы звідки вышли? Вы вышли из будинку Луценка? Я стоял тут и чекал Юрия Витальевича, когда все отбывалось. Ага. Да. Вы были свідком того, когда он вышел с топором, правильно? Я был свідком всех подій, от початку и до конца. Ви бачили, як він виходить з топором? Він з топором не виходить. Без топора? Ти розказуєш, як він виходить з топором, що ти будеш пиздів, да? А з чим він виходив? Я буду давати покази і поліцейських, я буду відповідати. З чим виходив Луценко? Ні з чим. Що ти будеш питати? Тобто він просто вийшов вигулювати собаку. А, він вийшов вигулювати собаку. Тобто він все-таки був?
Он был. Он был, он вышел. Кто пошкодил, кто пошкодил, кто дзепнул? А ты скажи, а кто взорвал тот той? Почекайте, почекайте, дайте вгуляю. Кто пошкодил генератор? Кто разорвал? Я вам розкажу, я розкажу це поліції, далі розбирайтесь. А нам ви зверніть увагу, скільки людей було присутніх під час їх подій, скільки зараз. І зараз всі розказують, хто що робив. Двоє було. Двоє було. А скільки розповідають, хто що робив? Чоловік? Ну ви ж розповідаєте 15, так само. Да? Тому вони нам... Ну, тому що вже є 15 світ. Майно і зірвано. Так. Ви точно зрозумієте, як воно відбувається? Я... Ну, куди ж йти? В плані того, що це через цивільний позов, відшкодування майна. Слухайте, нам же головне навіть не по майну. Нам головне, що коли людина з топором вибігає, погрожує людям, щоб, ну, принаймні, розголосу це набувало публічно. Ми розуміємо, що руху цієї кримінальної, що швидше все ЄРДР навіть не вносить, на жаль. Так, а скажіть, ми можемо зараз звернутися до людини, яка безпосередньо зробила? Прохання, щоб хоча б спробували, щоб хтось з охорони вийшов. Давай позвонимо туди. Зараз, так. Да. Ми одразу опитаємо, ну, цих людей, щоб комісію. І тоді спробуємо разом. Добре, добре. Тут в наметі, добре, Володимир? А там же его разбили, представляешь? Ну, конечно. Сами. Какие у него собака с топором в оценке? Він же образований. Ужас, просто ужас. Хай виходить нормально, пообщайся с людьми. И хай признает свою вину, что он сделал. А хто призвав? Вийшов, так, да, вийшов, випив, кожен день. Запитай, хто вийшов з сокирою, сокирою вийшов в Луценко. Він таке образування має, як я у школі. Я в туалеті, в курілці, на мету, в якому перебували. Зараз на вулиці десь близько мінус 20. А я думаю, ви розумієте, як важливий генератор для того, щоб люди могли гнути. Ай-яй-яй-яй. Збирає докази. Ну от держава. Щоб мені так прокурор, якесь строїтельне там, ну я не буду зважати, яке, ну точно не юридичне, ну не генпрокурор. Я би на керпіч. Так, тоді позвонимо ще пару штук палатку, зараз сюди. Це вже представники правоохоронних органів. Будуть писати протокол? Намет? А хто керує? Я можу вам відкрити. Так, будь ласка. Дивіться, що там, будь ласка, заходіть. Заходіть, це поліція до вас, намет. Можна? Да, присаджуйся. Але щоб нічого не видно. Не треба ближче туди прийти на диван. Так, я надо туди ближче, так? Да? Так, да, приходьте, бо вам ж там буде відносно. Сідати, сідати. Сідати. Можна? Да. Головне протягнути время, правильно? Воно зрину тут на мет. Ні, ну а правда. Не впізнорим. Вулиця Павла Тичини. Так, і ще хто бачив? Сім. А де другий свідок? Ось тут є. Це ви? Так. Так сідайте тут два свідка, будь ласка. Сідайте поруч зі мною. Судимі. Свідки, які були присутні, коли... Номер телефону. Луценко вибив сокирів до правоохоронних органів. Ви знаєте, чому це перебуваєте? Чого? Знаєте? Так, є. А чому? А? Чому ти відпустив того хлопця, щоб посадив його? Кого? Чого? Я ж не з вами. Вічне відомо, він казав, що він там гроші розповідає, що він як і розповідає. Хто гроші є? Він незаконно чоловіка. Поймали на хабарі. 300 000 доларів. Це ваш знайомий?
Не знайомий. Я стою за нього. Так, да. Ну, поставив, типа, щоб він посадив до того. Ахором, так? Щоб ще він причинив. Я іменно на цьому місці. Дякую. При цьому ви відставите права, так? Да. А ви родич тих людей, чи я просто не можу сказати? Чи просто громадська думка, так? Ну, до цього 3 неділь. Ясно. Добрий вечір. Мар'ян, почали? А? Так, вони там дають свідчення, ти з ними не хочеш це зробити? Я хочу погріти. Можна. Я думаю, що варто було. Алло. Наши ребята его задавали. А, да. Это надо? Ну, это они так говорили. Что они так говорили? На. Да, Жура.